Виверження по дорослому вулкан Майон на Філіпінах викинув лаву та попіл. Фонтани лави над кратером сягали 700 метрів. Попіл піднімався на 3 кілометри гори. Напередодні з найближчих поселень евакуювали 40 тисяч жителів. Даних про постраждалих поки що немає. Сейсмологи попередили: розслаблятися не варто. Вулкан лише нарощує свою активність. Тож найближчими днями може статися ще одне потужніше виверження.